Я з радістю хочу повідомити нашим любим пацієнтам, що відкрилося кардіологічне відділення, оновлене, на своєму звичному старому місці, тобто на першому поверсі після реконструкції, після гарного ремонту і в своєму старому складі. Так як середній молодший персонал був задіяний до надання допомоги хворим на коронавірус. Оскільки зараз ситуація легша, все вернулося в свою колію і ми працюємо в режимі. Наразі відділення наше розраховано на 35 ліжок і воно займається лікуванням кардіологічних хворих так, як завжди. А саме лікуванням стенокардії, порушень ритму, серцевими декомпенсаціями, діагностикою первинних хворих, важкими формами артеріальної гіпертензії, підбором терапії. Крім того, у відділенні облаштовані 2 палати покращеного планування, в яких душ, санвузел. Відділення забезпечено медикаментами, і тому ми раді знову приймати наших пацієнтів у повному об'ємі.